Древні укри, книжковий клуб та левел-ап. Це лише частина мікропроєктів, що презентували випускники Ліги успіху на вуличному лекторії «Прокачка». Через карантин навчання у молодіжній програмі відбулося онлайн. У такому форматі учні розробляли власні проекти. Допомагали у цьому тренери, тож учасники зазначають, навчилися ще не боятися публіки. Я навчилася создавати свої проекти, виступати на публіці, тобто представляти там, не знаю, різні команди, спікерів. Раніше я дуже боялась виходити к людям одна і щось розказувати. А зараз я можу спокійно вийти і пошутити в те ж час, і щось розказати. Складність не була того, щоб переступити через себе і почати розмовляти з людьми, почати комунікувати. Ліга успіху дає можливість дійсно розкрити свій потенціал. Заняття тривають з різними людьми, ти маєш змогу познайомитись з різними спікерами, з зірковими, простими студентами. В принципі, навчання є різнобічним, цікавим, можна сказати, навіть не як в школі. Про свої мікропроекти учасники Ліги успіху вирішили розповісти на так званому випускному. Влаштували його на каскаді фонтанів Райдуга. Поки що презентували 6 ідей. Що стосується мікропроєктів учасників Ліги успіху, то вони в різних сферах. Є, наприклад, такий просвітницький проєкт, присвячений популяризації історії, який вони назвали «Древні укри». Або є мікропроєкт, присвячений особистісному розвитку, який називається «Level Up». Або є навіть такий достатньо серйозний проєкт «Антикорупція», як зрозуміло з назви, присвячений боротьбі із таким негативним явищем, як корупція в українському суспільстві. Тобто це такі різні теми. Інфопаті «Прокачка» відбулася у Запоріжжі вперше, але організатори зазначають, що такий захід планують зробити традиційним для всього Запоріжжя. Ілона Скидан, Владислав Овчаренко, телеканал Z.